У Кропивницькому чоловіки влаштували стрілянину у дворі багатоповерхівки. Свідки розповіли, як вчора ввечері водії і пасажири двох іномарок з'ясовували стосунки в 10 метрах від дитячого майданчика, де гралися діти. Спершу сварилися, а потім почали стріляти. На місці правоохоронці знайшли зо 30 гільз. Один з учасників конфлікту з важкими пораненнями в реанімації.